Раз, два, три! Меня зовут Настя, моей дочери 3 года. Мы с семьей очень часто гуляем в парках. В основном мы пользовались раньше троллейбусом, так как туда можно зайти с коляской, и там места больше, удобнее. Такси пользуемся редко, так как там нету автокресела. Я заботливая мама, я переживаю за безопасность своего ребенка. Херсонка Анастасія пригадує, що ще минулого року Верховна Рада України ввела штрафи для водіїв, які возять дітей у машині без автокрісла. Тож, якщо вона і користується послугами, таксі прискіпливо обирає автівку. От своїх друзів я узнала о сервісі визову авто «Уклон». Це дуже удобно. Його можна визвати зі смартфона, либо на сайті, без дзвінків диспетчеру. Онлайн-сервіс виклику авто «Уклон» в Херсоні функціонує вже рік. Віднедавна «Уклон» запустив окремий клас дитячий. Це дозволяє замовити машини, оснащені сучасними дитячими кріслами для дітей від 1 до 5 років і бустерами для дітей від 6 років. Замовити автівку нового класу дуже просто. Перевіряємо опцію. Я вам хочу продемонструвати, як це удобно робиться. Це скачується приложення на смартфон «Уклон». Указуєте свій адрес, указуєте адрес, куди вам потрібно їхати. Вибираєте дитячий, указуєте возраст вашого ребенка, так як моєму ребенку 3 года, ми вибираємо від 1 до 5. І все, і заказати. Здесь ще удобно тим, що можна машину вибрати по любому кошельку, по любому удобству. Приложення само іще машину, яка рядом. Кілька хвилин і авто на місці посадки. З урахуванням введених даних у мобільному додатку замовлення прийняв водій Руслан. Доброго дня! Допоможіть нам, будь ласка, дитину посадити в автокрісло. Привіт, Іриночко. Давай я тобі допоможу. Наявність відповідного автокрісла, запевняє Руслан, це організація безпеки та комфорту не лише маленького пасажира. Насамперед, це безпека для дитини, безпека так само для водія, тому що він не буде мати на совісті, що щось станеться з дитиною, яку він перевозить. Сервіс «Уклон» переживає так само і за водія, щоб він не порушував правила дорожнього руху і не карався штрафом. Дуже часто батьки ігнорують правила, що стосується перевозки дітей, а особливо по використанню автокресел, що може привести до гибелі дитини. Дуже удобно, що у нас в місті з'явилася така служба визову авто. «Уклон» – історично перший на території України онлайн-сервіс виклику авто. Руслан Фещук працює в «Уклоні» більше півроку, акцентує увагу на перевагах. Стабільний заробіток, вільний графік, легкий старт. Геолокація дуже точна, немає посередників, немає диспетчерів. Приїжджаєш, наприклад, клієнт не вийшов, компенсують кошти. Все зроблено як для клієнта, так само і для водія. Таке я не побачив в інших службах. «Уклон» має найбільше географічне покриття. Вже функціонує в 23 регіонах України. Перша поїздка через додаток «Уклон» була виконана 25 березня 2010 року. І цього року компанія святкує своє 11-річчя.